21-й річниці з часу прийняття основного закону України присвячений круглий стіл, який організували в обласній просвіті. Науковці, представники влади та громадськість обговорили основні фундаментальні засади, на яких ґрунтується сьогодення і вибудовується наше майбутнє. Один із авторів прийняття Конституції, депутат Верховної Ради Степан Волковецький, запевняє, ця подія є важливим етапом на шляху конституційного процесу в Україні, який триває досі. І додає, Конституція України увійшла в суспільне життя як головний оберіг державності і демократії, гарант незалежності та соборності держави. Утім, найбільшою проблемою є те, що основний закон не виконується у повному обсязі. Ми розуміли тоді, що повноцінної держави без Конституції збудувати не можна. І я хочу сказати, що наші зусилля увінчалися успіхом. Можна стверджувати за оцінками міжнародних експертів так само, що Конституція була прийнята за всіма європейськими і світовими стандартами. Я переконаний, що потрібно, щоб ефективно працювала виконавча влада і щоб було відповідне законодавство, яке би унеможливлювало порушення Конституції. От якраз в цьому законодавстві повинні передбачені бути і покарання, і відповідні санкції для тих людей і для тих структур, які порушують Конституцію України. Оце, мені здається, надзвичайно важливо і принципово.